Єврейський культурний центр «Байдан» не перестає радувати своїх відвідувачів – і маленьких, і дорослих. Веселе, яскраве свято до Дня захисту дітей – це пісні, ігри, майстер-класи. Фестиваль «Харкове зустрічай своє майбутнє». Одним із головних событий, я вважаю, то, що сьогодні тут дебютував наш новий проєкт, який создали ми тут на базі Єврейського культурного центру «Байдан» вместе з нашими партнерами, нашими любимими, творчим об'єднанням. Колес ТВ – это наш совместный проект, и это, я считаю, настоящее большое культурное событие для города Харькова, потому что это филиал школы-студии театр песни Владимира Ольги Быстряковых, который базируется в городе Киеве, непосредственно где живет композитор-мэтр Владимир Юрьевич Быстряков. И у нас здесь будет в Харькове сейчас с сентября работать полномасштабно филиал этой школы-студии. Владимир Юрьевич будет приезжать каждый месяц сюда со своей супругой Ольгой, будут давать мастер-классы. Діти займалися в театрі пісні лише 2 місяці. Проте виступ показав, вони вже справжні маленькі артисти. Талановиті, красиві, не бояться публіки. І попереду їх чекають великі досягнення. Володимир та Ольга Бистрякови вже з вересня почнуть серію майстер-класів, щоб разом із харківськими педагогами запалити на небосхилі нові яскраві зірочки. Перший виступ вихованців Ольги та Володимира Бистрякови оцінили на відмінно. А для юних гостей свята він став ще й натхненням. То вы заслужили первое в своей жизни, так сказать, аплодисмент для первой школы Иосифа Владимира Быстрякова. Я думаю, что мы с Нового года, с учебного сентября месяца, как следует, возьмем все дела, есть хорошие цвета, есть новые песни, ритмичные песни, которые вы можете раскрыть себя не только как певца, еще как артисты, как танцоры. Так что, думаю, это и вам будет интересно. Я со следующего года буду ходить в театр-студию Ольги и Владимира Быстрякова, потому что туда много дітей ходити, я теж хочу петь, танцювати. Єврейський культурний центр «Байдан» – це цікаве дозвілля і навчання цілий рік. Спеціалісти центру вже підготували захоплюючу програму для літніх канікул, яка сподобається не тільки дітям, але й батькам, адже сімейний відпочинок тут у пріоритеті. Для нашої сім'ї «Байдан» – це другий дім. Ми тут проводимо дуже багато часу. Кожні вихідні ми тут проводимо. Мій дитина ходить сюди в деякі кружки на музику, на вокал, фортепіано. Нам очень нравится, потому что ну, праздник очень хороший получается, нравится деткам, веселый всегда, ну как бы и танцы, и песни, и конкурсы. Мы планируем практически каждые 3 месяца большие детские мероприятия. Кроме того, у нас детская каникулярная программа, которая проходит на всех каникулах, а также весь июнь месяц на территории Байдана. Мы приглашаем всех деток младшего школьного возраста. И мастер-классы, и игры, и танцы, и походы, и соревнования, и экскурсии. И вообще у нас настолько здорово, что мы детей здесь, вот начинаем растить их с 6 лет, даже раньше. І от вони у нас виростають і переходять в наступне направлення для молодіжі. Фінішував фестиваль «Харкове зустрічай своє майбутнє» виставкою яскравих дитячих малюнків.